Денис пішов на фронт добровольцем з перших днів Великої війни. Чоловік захищав країну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Під час одного з бойових завдань отримав важке поранення і втратив ногу. Зараз захисник проходить реабілітацію в одному з медзакладів Дніпра. І ділиться. Вже бачить перші результати. Нога краще стала по себе поводити. Почувати ні спочатку, але поводити так. Ну, почувати ні, тому що це напруження, воно создавало деякі неприємні відчуття. Але результат дуже швидко був. Серед пацієнтів і Сергій. Чоловік проходить реабілітацію вже 3 тижні. Внаслідок мінно-вибухової травми захисник довго пересувався на колесному кріслі. Зараз же потрохи вчиться ходити наново. Проблема у мене, ліва сторона відказала після поранення. Ну, і стараємося тут встановити все, що працювало. Ну, процес іде, слава Богу, допомагають. І потихеньку починається оживати рука, тому що вона півроку зовсім не працювала. Дякуємо ортопедам і всім фізіотерапевтам, підняли на ноги. І потихеньку сам себе можу вже обслужити, одітися, там, помитися, це все робимо самі. Допомагає відновлюватися захисникам команда кваліфікованих лікарів – терапевт, логопед, психолог та реабілітолог. Роблять все, аби поставити людей на ноги та повернути до нормального життя. Пацієнт хоче ходити. Ми з ним можемо повертатися на боки, вчитися сідати, вчитися вставати, вчитися ходити. І це вже є терапевтичним прийомом. І сучасна реабілітація, вона саме про активність, і це дуже широке поняття. Це не просто там щось прогріти або не про з'їбане, розгібане. Це про те, щоб людина вийшла з центру, вийшла з лікарні і могла почати жити. Пройти реабілітацію в такому центрі можливо за направленням від сімейного лікаря. Мінімальний термін лікування – 2 тижні. Програма для кожного пацієнта індивідуальна та насичена. В общій заняття на півчаса, так, стабільно. Бо більше я часу не видержу. Воно ж резинку одягають, і ти розминаєшся. Воно трошечки буває на чуку давить. Що буває і фантомні болі. Потім не більше, що пальці, ти їх не чуєш, а вони як хтось ріже тобі. Такі реабілітаційні відділення на Дніпропетровщині відкрили за кошти державного бюджету. Лікування в них безкоштовне. У лікарні Дніпропетровщини, які увійшли до спроможної мережі, працюють реабілітаційні відділення. Там допомагають відновитися цивільним та пораненим військовим. Пацієнти після тяжких хвороб або поранень, з якими працюють спеціальні команди. Таких в області вже 29. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».